Rainbow High. Зворотний відлік. Доброго ранку і ласкаво прошу на день проєкту Dream Teamwork. Студенти 4-го курсу будуть кураторами для першокурсників у низці амбітних проєктів. Це справжній марафон мистецтв. У вас лише 12 годин від старту до фінішу. Скоро вам надійдуть листи з розподілом по групах. І пам'ятайте, часових рамок треба суворо дотримуватись. 12 годин? Я стільки часу витрачаю на детальну промальовку лише одного кадру! Хороший дедлайн мене тільки підбадьорює. Зробимо усе як слід. Який проєкт візьмемо? Відеокліп! Клас! Відірвемось! Уже не дійшли! І відлік починається зараз! О, дівчата, мерщі до справи! Привіт, команда з відеокліпу! Як думаєш, Ас? Ці ідеї! Габріело, попрацюємо разом над гардеробом. Ванесса – ікона стилю. Сподіваюся, ми зможемо її вразити. Ну, я точно зможу. Що? Емія, така рада працювати з тобою. Твоя інсталяція з ведмедиком подарувала гострі відчуття на весь тиждень. Моторошна і крута. О, дякую. Я не вірю, ми працюємо з Rainbow Dream. Я теж. Але ж пісню вже написали, так? Що ж робити людям з музичного, от, наприклад, нам? Будемо працювати з усім музичним обладнанням. Мікрофони, монітор, підсилювачі, вся техніка. Просто уявіть, що колись ми скажемо, що працювали з Rainbow Dream, коли вони ще починали. Привіт, першокурсниці! Ви готові качати наш спільний Dream Teamwork Project? Або 12-годинний зворотний відлік? На барабанах наша королева ритму Ванесса Темпо. На вокалі наш золотий голос Лерик Лукас. І на гітарі ваша улюблена зірка і отримувачка понад 50 скарг нашу цього тижня я, Кармен Мейджор. А разом ми Rainbow Dream. Справжнє здійснення мрій! Привіт! Ми божеволіємо від хвилювання, а ще так страшно через той відлік. А хто з вас керуватиме проєктом? Ми вирішили, що нам не потрібен такий розподіл ролей. У нас просто колаб. А якщо почати з легенького відео у нашій гримерці? А потім пробіжимося коридорами аж до самої сцени. А коли вийдемо на сцену, тоді... Пітьма! Всі в ауті! Пітьма, коли вийдемо на сцену, головна частина має бути яскраво. Треба дим запустити, екстремальне освітлення, і тоді запалимо. Запалимо на сцені? Такого дива світ ще не бачив. Але саме тому всі так завжди і роблять, бо це класика. І оскільки це наше перше відео, то світ ще не бачив нас. А ви що скажете? А як щодо знімання у всій школі? В аудиторіях, кімнатах, у юніон? І ще можна використати єдинорога для акценту. Цікаво, не відсторонять, якщо розфарбую його? Я б запропонувала кілька перевдягань. А 15 – це забагато чи замало? Просто золоті ідеї. Помедитуймо на них. А ще я взяла ноутбук і можу записувати усі наші ідеї. А це навіть не золота ідея, а платинова. О, ще голосові ефекти. Акценти зі штучного хута. І не забудь про дим-машину. Тік-так, Dream Team. Дедлайн вже наближається. Окей. Колаб – це, звісно, добре. Але час не стоїть на місці, тож розділімося на групи. Так, розділяй і володарюй. Габріело, Скай, ідіть і поговоріть з Ванесою. А решта хай огляне локації, сети і тощо. У нас іще море справ, тож уперед і швидше! Люблю енергію капітана Сані. Бігом! Я хочу, щоб мода не шкодила довкіллю, тому я взяла трохи вінтажної тканини, щоб зробити з неї легкі та цілком бездоганні костюми. Так, обожнюю це. Стара тканина? Але вона має потенціал. О, бачу принт і відчуваю цю якість. Скажи, таки більше не роблять. Але у мене є ще декілька. І потім передаватимемо телефон одна одній з рук у руки. О! О! О!
Ми ж хочемо бути профі, а не щоб людей захитало через тремтіння камери, як щодо штативу. Або взяти один з тих великих механічних підйомників. Ти кажеш про підйомний кран? Я думала, буду ще силенький. Але не за рахунок якості. Сама подумай. Так, охоти, що зараз дивуєш. А ми вже на половині шляху. Уже половина? Ви жартуєте? А ми ще не зробили нічого! І жодного емоції з вогником! Все нам швидко потрібно діяти! Негайно! Все в мене від голоду. Дівчата, веселіше, потрібно рухатися! Хтось принесіть мені снек! На! То що ти пропонуєш нам робити? Спершу з'ясувати, що реально. Ванесо, ти за перевдягання. Габріелу і Скай, скільки змін луків ви встигнете за... 2 години? Одну зміну. Одну, тобто знімуть одяг, який на них зараз, і перевдягнуться у новий лук. Клас, так! Тепер час подумати про екшн! Емі, що скажеш, якщо розпочати з локації, які хоче лірик? Ну, а ми з тобою маємо створити щось мега-вау-яскраве для виходу на сцену. Думаю, що я впораюся з мега-вау. Ідеально! От бачиш! Попі і Дар'я, знайдіть найдовші кабелі! І ще підсилювач на колесах! Добре! Тепер лишилося 3 години, щоб утілити усі наші мрії щодо кліпу для Dream Teamwork у реальність! І щоб зробити усе вчасно! Згода? Згода! Час вичерпано! Rainbow High! Ласкаво просимо у наш кліп! Але спершу хочу подякувати нашій команді, особливо нашій режисерці Сані Медісон! Без неї краще й не уявляти! А тепер готуйтесь до епічного відео «Кольори йдуть на зеліт!» Клас! Наступного тижня. Гей! Rainbow High! Усе ввімкнено! У новому відеокліпі Rainbow High! Уперед! Кольори йдуть на зліт. Rainbow High.